Сьогодні до нас звернулися представники товариства «Будівельна компанія «Дорлідер», які не змогли подати документи щодо участі в тендері на ремонт, експлуатацію та утримання доріг в області. За їх словами, адмінкорпус Тернопільської служби автомобільних доріг за адресою Кульчицької, 8, де відбувалася реєстрація до 9 години, був зачинений. Відтак подати вчасно документи не вдалося, оскільки 11 січня 2016 року крайній термін подачі пропозицій. Дослівно розповідає представник цієї будівельної фірми Ярослав Печериця. Приїхав з колегою подати свою тендерну пропозицію на участь в торгах в Тернопільську службу автомобільних доріг. Як сьогодні останній день подачі до 9 години. Ми пів дев'ятої до дверей, двері були зачинені. Працівники служби автомобільних доріг підходили, для них відкривали, їх запускали, нас не пускали. Казали, що якесь узгодження для президента. Нарада, дороги регулювали. Ми міліцію визвали без 8:54. Міліція оперативно прийшла десь без минути 9. Самі пошарпали двері, були закриті двері. А процедура тендерної документації оголошується, що до 9 години 11 січня 2016 року закінчення подачі. За словами Ярослава Печериці, тендер, в якому планує взяти участь «Дорлідер», щодо ремонту доріг області обійдеться в 300 мільйонів гривень. Попередня компанія прорахувала усі вимоги замовників, а їх 1103 позиції. На моє запитання, чому тримали документи до останнього, адже тендер, відкритий з 23 листопада 2015 року, каже пан Ярослав Печериця, аби двічі не їздити, хотіли і зареєструватися, і бути присутніми під час відкриття тендерних пропозицій. Колега прийшла здавати тендерну пропозицію вже, записали нас в 9:07, вже три учасника було записано там в списку, які теж здали 11 числа, але двері були зачинені, не знаю, може вони до нас, але ми приїхали пів дев'ятого до дверей, що ми ще нас, там здача документів цих нашого конверта, це зайняло нас 3 хвилини. На 10 годину теж не пустили, так як ми записані як опоздавші, подали пізно свою тендерне предложення. Тож ми міліцію визвали, і це нам сказали піти з міліцією і пояснити, написати пояснення, все детально. Обсяг виконання робіт становить 300 мільйонів гривень, яку ми хотіли подати свою пропозицію для участі в торгах. Йдемо у службу автомобільних доріг. Керівників немає на місці, задіяні в зустрічі президента України Петра Порошенка. Врешті-решт нас вислуховує секретар тендерного комітету Іван Костюк. Попередньо просить офіційно його не показувати. У нас є приймання, там подають пропозиції, ставиться відповідний штампик про надходження пропозицій. Потім я як секретар комітету приходжу, беру. Зношують ці пропозиції в реєстр отриманих пропозицій. О 9 годині реєстр пропозицій закривається. На 9 годину скільки у вас? Два учасники. Два учасники? Так, так. Два учасники, так. В 9:07 мене повідомили, що надійшла ще одна пропозиція. Я підійшов відповідний до нашого відділу, який реєструє, був інший представник. Не представився, пропозицію подав. Згідно вимог закону 25 статті, пропозиції, які надійшли після терміну закінчення прийому, повертаються назад. Піднімаємося в 302 кабінет, де попередньо реєстрували учасників тендеру. Дійсно, сьогодні подали заявки на конкурс лише двоє – у 8:10 та 8:20 зранку. На конверті «Дорлідеру» зафіксований час 9:07. Щодо того, чому адмінбудівля була зачинена сьогодні до 9-ї години, про це працівники свідчень не дають. Я за 10:08 вже був в себе. За інформацією сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, дійсно на лінію 102 надійшло повідомлення від «Дорлідер», що їм потрібна допомога. На дану подію виїхала група швидкого реагування Тернопільського відділу поліції, де з'ясували, між представниками «Автодору» і «Дорлідером» виникли непорозуміння щодо прийняття документів. Ця подія зареєстрована в журналі про скоєння злочинів і правопорушень. За даним фактом працівники поліції проводять перевірку.